Спецоперація ГУРу Криму. Зірвати плани росіян усього за одну ніч. Які десантні катери вразили наші сили оборони і чим саме? Їх всього на Чорноморському флоті два. Наскільки цінними ці кораблі були для окупантів? Ми можемо їх значно послабити. І які можливості ця атака відкриває для України? Ми проаналізували це із капітаном першого рангу запасу ВМС України Андрієм Риженком. Пане Андрію, вітаю. Сьогодні вночі до Криму завітала знову бавовна. І за інформацією Головного управління розвідки України, Сили оборони підбили два російські катери. Йдеться про начебто новітні розробки. От давайте спершу розберемося, що це за кораблі, які в них характеристики і чому вони так важливі для Росії. Це два катера, десантні катери, проєкт 11770 «Серна». Їх всього на Чорноморському флоті два. Це, значить, такі досить новітні катери. Вони побудовані на початку 2000-х років, може, ще немає там 10 років. В принципі, досить цікавий катер. Він може перевозити один танк або два БТР і до 90 осіб особового складу. В принципі, на відстань 600 морських миль, тобто в межах всього Чорного моря він може працювати із Криму. Зроблений він із алюмінія морського, у нього особливий двигун такий водометний, і в принципі швидкість досить висока, 30 морських вузлів, що в принципі дуже добре. Тобто, в принципі, такий досить сучасний такий катер. Один з них був підбитий в травні минулого року на острові Зміїний, там десь декілька тижнів пролежав на морському дні, потім його підняли, поставили на кран, відбуксирували в Севастополь, там відремонтували. От зараз, я так розумію, той же самий оцей катер разом з іншим, вони сьогодні були, я так сподіваюсь, остаточно знищені ударами морських дронів. За даними ГУР, на вражених кораблях перебував екіпаж та була завантажена броньована техніка, зокрема БТР-82. Тож виходить, що сили оборони вірогідно підгадали вдалий момент, аби зірвати плани окупантів. Але які саме і куди вони планували доправити цей вантаж? Я не думаю, що вона доставлялась кудись там в Новоросійськ. Я думаю, що це можливо пов'язано з, скажімо, рухом сил наших морської піхоти на лівому березі Дніпра. Можливо, вони якось там десь хочуть створити якийсь там, скажімо, елемент опору можливого звільнення, наприклад, Кінбурзького півострову. Ці підрозділи точно могли бути доставлені, наприклад, може на остров Тендера чи Джаровгач, для того, щоб контролювати якимось чином, наприклад, судноплавство у разі того, що там росіяни, наприклад, позиції свої втратять, наприклад, на Кінбурзькому півострові, щось таке. Це якась дуже така цікава могла б бути операція російська. І це могло би нам задати такої великої біди на перспективі. Так що я думаю, незважаючи на невеликий розмір, росіяни могли ставити дуже серйозне завдання цим катерам. Місцеві телеграм-канали повідомляли про те, що у Чорноморську, де все відбулося, також були влучання в російські казарми, що розташовані неподалік уражених катерів. Тож, скоріше за все, це була комбінована атака. Є таке припущення, що там концентрувався якийсь підрозділ, який був спрямований, вірніше, планувався для спрямування, для виконання якоїсь делікатної місії, якраз на островах чи Косік десь, тимчасово окупованій Російської Федерації, щоб перешкодити нашому звільненню територій. Комбінована атака, вона робиться, це основний принцип, це називається Combined Arms, це натівський такий принцип, тобто це застосування різних типів зброї. І максимально ефективна зброя, вона виконує свої завдання по знищенню цілі, коли вона одночасно застосовується з різних сфер, тобто
надводна, наприклад, і повітряна. Тобто це дійсно не дозволяє противнику, верніше, знижують його спроможності знищувати одночасно такі цілі. Адже відомо, що це спецоперація ГУР була, і виходить, що за кораблями могли стежити, раз полювали таку крупну рибу, і наскільки довго могли таку операцію готувати? За кораблями ведеться стеження, це, це точно. Я думаю, що зараз, коли вже є сили і засоби, і є практика, то ця операція, вона небагато часу зайняла. Я маю на увазі її планування. Можливо, декілька днів. У ГУР зазвичай не коментують озброєння, яким виконуються подібні завдання. Але цього разу привідкрили завісу. Удар здійснили морським дроном. Яким саме? Це були морські дрони. Можливо, це остання модифікація. Цей всі бебі, малюк, або там попередні. Я так думаю, що ціль відома нашим військовим, тому вони можуть комбінувати і застосовувати оптимальний дрон по кількості вибухівки. Тобто там дійсно, щоб знищити такий катер, не потрібно там тонна вибухівки, як, наприклад, у випадку, наприклад, з гідроспоруди, таким як міст. Але я думаю, що там було біля 100 кілограмів вибухівки. І це привело до того, що ці катери значно пошкоджені або, можливо, навіть знищені там. Я читав, що раніше їх використовували для прикидання десанту під час окупації острова Зміїний, там для прикриття кораблів Чорноморського флоту на рейдах. І от їхнє знищення, це тепер наскільки велике має значення для України? Що це дає? Що росіяни не зможуть оперативно перекидати десант в якісь ділянки? Таких катерів десантних у російському флоті 17 одиниць. От два із них вони знаходились на Чорноморському флоті. Є такі катери на Каспійській флотілі, і на Балтійському флоті, і на Тихоокеанському флоті. Це важливо. Не можна сказати, що це якимось чином капітально позбавить якісь спроможності. Але крок за кроком ми бачимо, що останні декілька місяців такі операції проводяться системно. Тобто, взагалі, це позитивне таке надбання в загальну нашу стратегію застосування такої москітної тактики, комбінованого застосування дронів з моря, з повітря, плюс кривати ракети, коли ми поступово вибиваємо бойовий потенціал противника, системи ППО і знищуємо командні пункти. У соцмережах вже складають цілі добірки фото російських кораблів, які вирушили вслід за крейсером «Москва». За даними Генерального штабу, від початку повномасштабного вторгнення знищені вже 20 кораблів. Тож, що означає це, що Україна відкрила новий етап війни у морі? Дуже важливо, що ми це робимо, і це дійсно наближає нашу перемогу. Але я хочу попередити також, щоб ми не дуже захоплювалися цим. Тому що нам одна справа – знищувати кораблі і об'єкти противника шляхом таких рейдів. А інша справа – потім брати води нашого суверенітету під контроль. Тобто тір води, виключно морську економічну зону. І тут без надводних сил ми нічого не зробимо. А надводних сил зараз дуже небагато. І нам треба дуже негайно думати про те, як побудувати москітний флот, катери. Для мене вони мають розмір 20-50 метрів з завданнями якраз амфібійними для захисту узбережжя, для того, щоб висаджувати десанти морської піхоти, сіл спецназа, щоб вибивати противника з захоплених районів, щоб попереджувати їх висадку, і ракетні катери. Все одно ми маємо виходити на класичний флот. Отакий. Наскільки росіян рятує те, що вони можуть тримати свої кораблі подалі від берега? І скільки, в принципі, ще можна там визначити в них залишилось цих кораблів? Дві третини кораблів зараз знаходяться в Криму, одна третина в Новоросійську. Але поступово такими рейдовими москітними діями, укусами, ми можемо їх значно ослабити і в перспективі позбавити таких можливості виконувати завдання. Дякую вам дуже за це інтерв'ю, дякую за вичерпну аналітику, був радий вас бачити, на все добре.